Вітаю! Це завершальна лекція цього курсу, і я сподіваюся, що попередні лекції багато про що вам роз'яснили в контексті різного типу візуальностей, режимів візуальностей, як зображення нас конструюють і ми їх конструюємо. І на кінець я би хотів поговорити про те, як в наукових дослідженнях використовуються різні типи зображень, зокрема фотографія. Перед вами світлини відомих, але для багатьох людей маловідомих людей, львів'ян. Вибачте, якщо хтось буде слухати цей курс з інших міст України, тут фокус більш львівський, бо я цей контекст знаю краще. Це Юліан Охорович і Юзеф Свідковський. Між ними немає прямого зв'язку, тому що Юліан Охорович був викладачем і професором Львівського університету. Він був одним з апологетів створення психології як окремої науки. Він був організатором Міжнародного конгресу психологів у Парижі. І людина, яка активно робила експерименти з гіпнозом, телефоном і телеграфом, тобто з передаванням інформації на відстань за допомогою шнурів, а також не шнурів. І одне з цілей, які хотів робити Юліан Охорович, а ще раз нагадую, це людина просвітництва, тобто це вчений, який багато досліджував душу, але цю душу він досліджував під назвою психологія, психія. Тобто він шукав, як можна сфотографувати, наприклад, душу. А Юзеф Свідковський, поруч, якого ви бачите на цій світлині, був вже головою товариства імені Юліана Охоровича у Львові. І це було парапсихологічне товариство, яке, власне, займалося дослідженнями невидимих аспектів природи. Власне, від самого свого початку фотографія, вона потрапляє, з середини, нехай, 19 століття, вона потрапляє вже в усталені режими. Мішель Фуко використовував поняття епістеми, можна використовувати поняття наукових парадигм, але в загальному це просто розумні слова, які пояснюють те, як ми розуміємо в даному конкретному моменті, як збудований світ навколо. Можна це назвати теж ідеологією. І світлини завжди потрапляють, світлини, я маю на увазі, різний тип візуальної творчості, він завжди потрапляє в таку якусь або наукову парадигму, або в якусь таку епістему наукову, або в якусь таку ідеологію, і завжди починає взаємодіяти з нею, і він від неї чогось бере. Тому важливо цей сюжет проявлення фотографії, коли ми бачимо, що вчений, який хоче усталити прагматично науку, дисципліну вивчення людської психіки без різних способів містифікації, але все-таки він залишає за собою можливість, чи можна сфотографувати оцю невидиму душу, чи можна використати зображення, чи техніку конструювання зображення для того, щоб побачити невидиме. Початки фотографії у Львові дуже часто пов'язані з такими людьми. От перед вами на фотографіях Вітольд Ромер, Генрік Міколяш, Францішек Рихновський. І в них всіх свої особливості. Францішек Рихновський майже зійшов з розуму. Він думав, що він винайшов етероїд, новий тип матерії, електричної матерії. І він дуже з цим, він писав в різні академії наук і розповідав, що він великий винахідник, але загалом не міг довести цих своїх винаходів. Але він теж відомий фотограф, і він винайшов метод кольорової фотографії. Дуже багато світлин давнього Львова, власне, зроблені Францішком Рихновським. Генрік Міколяш теж дуже винахідник, експериментатор, людина, яка активно користувалася інноваційними методами фотографії, яка поклала весь свій маєток на те, щоб заснувати тут, створити школу львівської фотографії. Вітольд Ромер, син відомого географа, і він теж експериментував з фотографією, намагався показати рух і так далі. І всіх цих людей об'єднує ось ця подібна ситуація. Вони були одночасно дослідниками, які щось вивчали, і фотографами, які конструювали картинки, або які використовували картинки для своїх
досліджень. Так? І оцей контекст науки і зображення, мені видається, він досить цікавим і корисним. Поступово це буде змінюватися, не в останню чергу завдяки таким компаніям, як The Kodak Camera, The Kodak Company, які винайшли оцей знаменитий лозунг «Ви натискаєте кнопку, ми робимо все решта». Тобто створювати апарати, в яких вже не треба Рихновський чи там Міколяш, вони мусили дуже багато працювати з хімічними процесами, вивчати фотографію. Kodak запропонував простий апарат, в якому достатньо натиснути кнопку, але ці апарати революціонували щось інше. Тобто, якщо, наприклад, в випадку цих Охоровича чи Свідковського, фотографів, які шукають проявлення чогось, що є невидимим, хочуть використати світлину для пізнання навколишнього світу. Масова фотографія, вона дозволяє бачити великі групи, тому що вона стає масовою, і люди масово починають створювати світлини. І оця масовість фотографій, вона відкриває нам трошки іншу перспективу. Вона нам відкриває перспективу на групи, на ідентифікації і на те, як можна працювати з цими групами. Радянські відповідники Кодека, ви бачите на вашому екрані, це, от, наприклад, знаменитий популярний український фотоапарат ФЕТ, який вироблявся на виробничому машинобудівному об'єднанні ФЕТ у Харкові між 30-ми і 90-ми роками дуже довго, майже незмінний фотоапарат. І це дуже популярний фотоапарат «Смена», який вироблявся в Ленінграді. Я таким теж фотографував. Дуже простий, нічого особливо там не треба було знати. Вважався шкільним фотоапаратом. Є навіть такий жанр пов'язаний з цим фотоапаратом. Але оці от спрощені машини, апарати, вони перетворили фотографію теж в масову практику і дозволили нею користуватися багатьом. Якщо повернутися знову до зв'язку зображень і науки, найшвидше, звичайно, фотографії спрацювали не так з психологією і не так там з фізикою, як в випадку Рихновського, який хотів там новий тип матерії проявити, а з тими науками, які працювали з феноменом людини, зокрема з антропологією, етнографією. Перед вами на слайді ви бачите відомого українського антрополога Федіра Вовка, а це його типи. Тобто фотографія виступає інструментом фіксації типів людей. Його мета була, наприклад, описати, проаналізувати, як виглядають українці в різних регіонах. І в даному випадку фотографія є інструментом пізнання не просто навколишнього світу, а певних груп людей, яких ми хочемо вписати в певну більшу групу, яку ми називаємо нація чи народ. Так? І Федір Вовк, і його візуальна антропологія – дуже важливий був проєкт в цьому контексті. Інші дуже відомі уже на даний момент фотографи, як Юліуш Дудкевич, вони мали таку межову позицію. Наприклад, Дудкевич працював в Коломиї і був комерційним фотографом. Він був з родини людей, які були пов'язані з книжковим бізнесом, тобто ці біндери чи люди, які переплітали книги, це було колись окреме ремесло, він був з такої родини, і створення фотографій в нього часто було пов'язане з створенням ручно створених альбомів, дорогих, з різними вензелями, як ви бачите. Там він хвалився різними медалями, які йому давали за ці фотографії. Але паралельно роблячи такі постановочні студійні фотографії, які були комерційним підприємством в Коломиї і в інших містах, він також фотографував типи різних народностей – вірмен, гуцулів, євреїв, русинів, тобто всіх, кого він міг знайти в цьому прикарпатському регіоні. І ці світлини перетворювалися на поштівки, які продавалися в великій кількості як сувеніри. Оця практика створення сувенірів з різного типу зображень могли навіть робити фотографії з сцен лінчування в Америці і продавати їх поштівками, тобто трупів, які висять там на деревах, яких вбили тільки за те, що вони інші. Тобто це така була практика візуального пізнання світу, візуального теж торгівлі, тобто люди займали такі ще не визначені до кінця позиції, але вони теж займалися
вивченням цього світу. Перед вами теж відомі знамениті світлини Миколи Сеньковського, людини, яка була не з гір, але який створив одні з найвідоміших фотографій гуцулів. І у нього теж була така і з одного боку напівкомерційна, з другого боку включена практика. Він намагався жити з світлин, а з другого боку в нього була така практика включеного спостереження, як би зараз назвали це в антропології. Тобто він в якийсь час, проживши з гуцулами там навколо Жеб'є, в селах, те, що тепер називається Верховина, він став своїм, і завдяки цьому ці спільноти відкривались для нього, він їх міг фотографувати. І ці фотографії стали для нас джерелом наукових досліджень. Юліан Дорош перед вами теж людина, яка все життя працювала з візуальними медіа, і він як не фотографував якісь історичні ландшафти чи об'єкти, працюючи з істориками, а також фотографував різні групи етносів, людей. Зокрема, багато він присвятив уваги тому, щоб показати українців в різних їхніх проявах. Так? Тобто ми бачимо, що камера виступає тут як дуже важливий і соціальний інструмент, який може підкреслити щось, показати щось, виупоклити, сказати, це існує, ці люди є, ось вони, це докази. З другого боку, він теж дуже важливо відігравав, наприклад, Юліан Дорош видавав книжки про те, як працювати з фотоапаратами, і в нього ця книжечка «Фотографічне мистецтво побільшення» або підручник фотоаматора, тобто він багато цьому докладав уваги. У світі відомою дослідницею і фактично засновницею поля візуальної антропології є Маргарет Мід. Ось вона перед вами на цій фотографії, і в багатьох працях ви знайдете, академічних працях ви знайдете оце відсилання до візуальності як методу пізнання інших груп людей. В випадку з Сеньковським він українець, який теж включався в групу інших українців, намагаючи їх сфотографувати, пізнати через зображення. Так? У Маргарет Мід вона була все-таки чужою, вона працювала з групами людей, яких прийнято було тоді називати якби первісні люди, чи там дикуни, тобто ще були ті стереотипні якісь окреслення, і весь проєкт Маргарет Мід – це був надати агентності, сили цим людям через те, щоб теж дати їм в руки камери і фотографувати їх. Тобто тут є різні перспективи. Одна перспектива – це дослідника, коли я приходжу і вас фотографую, фактично навожу на вас як зброю якийсь апарат. З другого боку, ви завжди можете дати цей апарат людині, яку ви хочете пізнати, чи групу, яку ви хочете пізнати, і просити їх сконструювати своє візуальне оповідання. І в такому випадку камера чи зображення може виступати інструментом діалогу. Тобто він дозволяє і фасилітує діалог, за допомогою якого можна краще пізнати інших людей. Перед вами цілий ряд праць, їх є, звичайно, значно більше. Якщо подивитися на самі назви: Visual methods in social research, visual research methods in the social sciences, visual methodologies. Тобто ви бачите, який цілий ряд назв, всюди фігурує слово методи і візуальні. Візуальні методи у соціальних дослідженнях. Візуальна антропологія, вона спочатку була раніше, і вона досить сильно вплинула на інші поля науки, але в сучасній науці поле візуальної соціології, так званої, воно ще ширше, я би так сказав. Я особисто дуже активно користуюся працями Джилліан Роуз, її оці візуальні методи, і за допомогою її праці навчився краще читати зображення, але, звичайно, є от Стівен Спенсер, Грегорі Станчак та й багато інших дослідників, які працюють з візуальними методами. Ось ця табличка з праці, власне, Джилліан Роуз, яка говорить про те, як можна працювати з зображеннями. І я вже її згадував в цьому курсі. І вона радить дивитися завжди на зображення от з цих трьох перспектив. Тобто перспектива аудиторії, перспектива самого зображення, як воно створюється, як воно конструюється, і перспектива
як вона це називається, side of image itself, тобто side of production, перспектива виробництва, а side of image itself – це так, якби, як картинка компонується, які вона має ефекти, як вона говорить, тобто її оця візуальна мова. Але от такі схеми, такі таблички – це, власне, те, як візуальна соціологія допомагає дослідникам працювати з візуальним матеріалом. Вона показує різні перспективи, і якщо от розібрати цю табличку, більш традиційну табличку, яка зараз перед вами, то ви бачите, що є, наприклад, по вертикалі техніка, композиція і використання зображення, по горизонталі автор, текст, аудиторії. Там які ми питання ставимо, там, як виготовлено, які візуальні ефекти, як поширювали, якими були конвенції, яким був жанр, які елементи композиції, що вони говорять, чия позиція представлена на зображенні, чи видно стосунок до інших медіа, чи є інтермедіальність, цитатність, чи є взаємозалежність. Про використання ми можемо завжди говорити, а хто створив це, для кого, де це було створено, чому цю фотографію створили, як от в випадку з Сеньковським і Дудкевичем. Ви бачите не тільки картинку, не тільки фотографію, а ви розумієте контекст. Людина їде зі Львова в Коломию працювати, тому що там ще немає ринку великого, він там не має конкуренції, його студія має всю основну клієнтелу. Відповідно, його технологія, його вміння зшивати книжки дає йому те, що англійською називають first move advantage, тобто він має ринкову перевагу. І ці фотографії Дудкевича ширяться тисячами копій на територіях різних імперій, від Російської імперії до Австро-Угорської, він мав нагороди румунського короля. Тобто ми можемо дивитися на виробника зображень як на важливого суб'єкта, і оці питання, хто, де, коли і для кого створює зображення, вони не менш важливі від тих питань, якою була конвенція, що на ній зображено, як функціонує це зображення, який смисл мала фотографія тоді і має тепер, тобто, що хотіли розказати фотографіями злінчованих людей десь там в Сполучених Штатах Америки, і як ми можемо дивитись на такі фотографії зараз. Чому люди фотографували мертвих, і як вони маніпулювали образами, де з'являються духи, і що ці фотографії говорять нам тепер. Тобто ці всі питання, вони, власне, дуже характерні для візуальної соціології, як дисципліна, яка за допомогою картинок дозволяє нам краще пізнавати людей і групи людей. Як можна користуватися апаратом візуальним як інструментом дослідження? Є багато аспектів, я їх переназву, вони досить важливі. Перше, ми про це говорили вже багато на цьому курсі, зображення завжди відтворює певне сконструйоване бачення реальності. Ми можемо це назвати певною гіперреальністю. Тобто це ідеологія, яка втілюється в картинці, і ми завжди можемо читати ідеологію через картинку. Зображення може бути інструментом і засобом фіксації певних форм, для того, щоб її потім можна було аналізувати. Тобто людина, наприклад, як візуальний соціолог чи візуальний антрополог, фотографує ситуацію, бо вона не встигає відразу проаналізувати сеттінг, те, що відбувається навколо, для подальшого аналізу. І потім цей візуальний матеріал, ці фотографії, які ти робиш в полі, вони поєднуються з інтерв'ю, з джерелами, з текстами і так далі. І ви можете вже мати більше даних для аналізу тої чи іншої ситуації. Апарат чи ваш щоденник, замальовки, вони можуть бути важливим інструментом реєстрації документації певної події, яка відбулася. Наприклад, в усно-історичних дослідженнях, якщо ваш інформант не хоче писатися на диктофон, ви можете писати це в вигляді піктограм, рисунків, текстів, записувати за цією людиною. І це теж є джерелом. Тобто цим джерелом ви можете потім користуватися як цитуванням іншого тексту. Досить важливим інструментом світлина може бути, коли вам треба нав'язати стосунки з групою. Тобто це діалогічне медіа. Ви можете взяти якусь фотографію вулиці, чи району, чи сімейну якусь знимку, і показуючи цю знимку людям,
питаючи їх, чи ви когось впізнаєте, що ви можете про це сказати, ви легше заводите розмову, ніж просто питаючись, скажіть щось про себе або розкажіть нам про вашу вулицю. Тобто картинка може слугувати як стимулом для проведення розмови, так і засобом для того, щоб краще комунікувати з тою чи іншою групою. Дуже часто з групами ми говоримо взагалі постерами або картинками, які вішаються там в коридорах чи на вулицях, на стінах. Це те, що люди найшвидше і найпростіше сприймають і з чим легко ідентифікуються або навпаки, проти чого дуже швидко протестують. Недавно була у Львові виставка ЛГБТ-художниці, і всі плакати, які виставлялись назовні в галереї, в той же ж день зривалися місцевими мешканцями, які протестують проти цього. Тобто вони мають право протестувати проти візуальної інформації, яку вони не підтримують. Але теж ми розуміємо, що громадський простір – це простір боротьби різного типу візуальності. І звідси є графітчики, люди, які так звані ці терміни бомблять, тобто пишуть по стінах, лишають знаки, лишають різні хештеги і взаємодіють через візуальну комунікацію в місті. Дослідник може діяти теж подібно або йти за тими знаками, вивчати їх. Сама картинка чи фотографія можуть бути стимулом для концентрації уваги самого дослідника чи дослідниці. Тобто, коли ми розмовляємо з інформантами, коли ми працюємо з певною ситуацією, яку ми вивчаємо, наша увага може бути розсіяна, і в випадку фотографування ми краще концентруємось. Ми можемо потім повернутися до певних деталей, яких ми відразу не помічаємо. Ну і світлина або картинка може бути сама об'єктом аналізу. Ми можемо аналізувати її матеріальність, її походження і що вона нам розповідає. Дуже часто картинки, вони не є такими, як я вже говорив на початку, у них конотати можуть бути сильніші за денотати. Тобто відчитати просто так зображення непросто, зрозуміти його відразу непросто. І можна проводити, як Центр міської історії у 2020 році робив, такі виставки лабораторії або виставки дослідження, коли ви не маєте наперед усталеної вже форми, як говорити про ті чи інші зображення. А це була виставка, пов'язана з фотографом Віллі Фургалом, щодо творчості якого є дуже багато непроясненого. І виставка лабораторія або виставка дослідження – це є процес, який відкритий для глядача, і ви можете на такій виставці бачити, як конструюється певний дискурс або наратив, і ви його можете відкривати. Тобто ви відкриваєте, яким способом ви пізнаєте ту чи іншу реальність. Отож, для дослідника, людини, яка хоче вивчати реальність за допомогою зображення, світлина може бути, чи зображення може бути інструментом включеного спостереження. Вона дозволяє працювати партнерсько, дозволяє краще взаємодіяти з групою або з людиною, яку ви інтерв'юєте. І часто буває, що є такі приклади з візуальної соціології, коли там, наприклад, дослідник приходив і розмовляв з селянами і казав, розкажіть там про ваше життя, про ваші поля, і люди по колу повторювали ті самі речі. А коли він показав фотографію, аерофотознимку, наприклад, там, з літака, полів, люди включились, для них це було незвично, і вони почали коментувати про поля, про наділи, про стосунки значно більше і цікавіше, ніж би це було в нормі зазвичай. Тому інтерв'ювання з візуальним матеріалом, він може бути дуже корисний. Дуже часто теж використовуються методи, коли людей просять теж намалювати. Намалюйте мені там ситуацію, вашу вулицю, покажіть ваш район. І це не буде не про реальність, а це про таку метафору. Людина зазвичай конструює образ місця, простору чи самої себе. Зображення може допомагати нам теж в роботі з текстовими матеріалами. Рисунки респондентів допомагають нам працювати з інтерв'ю. І теж сам дослідник може створювати візуальний матеріал, який стає
додатковим джерелом. Дуже поширеним в візуальній антропології, візуальній етнографії, візуальній соціології є метод, коли людям, з якими взаємодіє дослідник, роздаються камери. Тобто це було типово, коли були так звані disposable cameras, тобто одноразові камери від Kodak, наприклад, можна було купити їх багато, роздати людям, вони відфотографовували повністю плівку і повертали вам назад. Ви вже тільки проявляли і отримували матеріал, таким самим отримуючи матеріал зсередини самої групи, не нав'язуючи нічого. Багато таких проєктів були пов'язані з роботою з певними районами в місті. Наприклад, один відомий фотограф, художник, він роздавав такі одноразові камери мешканцям району, в якому хотіли збудувати спортзал і не хотіли культурний центр, а міська влада хотіла культурний центр, а не хотіла спортзал. І якби його інтервенція, власне, полягала в тому, щоб люди робили фотографії цінних місць свого району, а після цього вони зробили виставку. І для всіх стало очевидним, що є дуже багато цікавого, візуального в цьому районі, чим можна ділитись, але немає де ділитись. І в такому випадку світлина працює, чи зображення працює як інструмент зміни реальності. Такі проекти, як ось цей перед вами, англійською він називався Picture This, Researching Child Workers. Ви теж бачите тут реферування до Гайна, до відомого американського соціального фотографа, який от фотографував дітей, працю дітей, що привело до зміни реальності. Ця робота початку 2000-х років, подібно, це колективна праця, і подібно хотіли дослідити, як виглядають місця і ситуації, де працюють діти. І одна з можливостей – це було роздати камери цим дітям. І в даному випадку теж дуже показовим було, як, і це є інформативно для дослідника, коли відмовляються брати камеру, або фотографують порожні місця, або фотографують дуже мало. Це свідчить про певний тип цензури і впливів, які відбуваються в тих чи інших місцях праці. І самі дослідники говорили, от буквально зацитую, фотографії працювали на багатьох рівнях з тим, що вони зображували, просуваючи питання про те, що було зображено, або з тим, що було відсутньо, не показано. Навіть сама відсутність фотографій вже була досить промовиста, і дослідники про це могли думати, про це могли говорити. Отож, візуальні методи, візуальні підходи дозволяють отримати більше даних для аналізу. Дослідник більш гостро бачить об'єкт дослідження. Візуальні матеріали дозволяють перевіряти висновки, дозволяють додавати нові інтерпретації. Можна поєднати науку і щоденність, і це добре. Можна уникати дослідницьких стереотипів за допомогою візуальних матеріалів. І можна допомагати тим, хто потребує. Можна змінювати реальність за допомогою візуальних методів. Англійською називаються деякі з таких методів photo elicitation. Їх можна назвати фотографічне проявлення. І це метод, яким користувалися такі відомі дослідники, як Дуглас Харпер, Люк Паулс. Фактично використовується під час інтерв'ювання певний матеріал візуальний, який стимулює наратив інформанта. А є інший метод, який називається photo voice, або фотографічний оклик. І перед вами праці досить відомі, які базуються на таких методах. Through Navajo Eyes, через очі Навахо. Це робота Сола Ворта і Джона Адейра. І це дуже цінна робота, тому що індіанцям племені Навахо були роздані апарати, і вони мали можливість самі конструювати свій світ, показуючи його так, як дослідники, а не бути піддослідними кроликами. Так? Ще важливим методом для зміни ситуації, наприклад, навчального процесу або роботи бюрократичних установ може бути теж світлина, тобто ще одним важливим методом зміни. Наприклад, Джон Просер, на цій світлині ви бачите книжку, яка Image-Based Research, яку він редагував. І це порадник, і він показує, як вони, наприклад, фотографували і працювали з візуальними матеріалами, коли аналізували семіотики навчального простору, тобто як конструюється навчальний простір, а іншими словами, школи в Сполучених Штатах Америки, так, і показували
показували, як багато речей зроблені ідеологічно неправильно. Вони не потрібні і навпаки, як працюють інші речі, яких не помічає влада. І ці дослідження, вони досить сильно впливають на те, що вводяться нові регулювання, нові простори і нові практики. З інших відомих таких полів, де використовуються візуальні методи, а їх багато де використовують, я тут зачіпаю лише кілька, в основному ті кілька, які працюють з людиною як з феноменом, є так званий катативно-імагінативна психотерапія, або іншими словами її називають символ-драма, або англійською її називають guided imagery, тобто багато досить назв. Катативно-імагінативна психотерапія базується на тому, що зображення використовується для корекції психологічного стану пацієнта. І взагалом візуальний матеріал в символ-драмі чи в інших психологічних методах досить важливий. Є навіть такі методи, як фототерапія. І це досить важливо, тому що для групової динаміки або і для індивідуальної терапії зображення можуть допомагати проговорити те, що не можна сказати словами. Ви розумієте, що в терапії основний принцип полягає в тому, що людина може надати слова тому, що вона не осягала. Тобто те, що в неї не усвідомлено, вона зможе проговорити, тоді вона зцілюється. Зображення дуже часто допомагають умовно проговорити, тобто просвідчити щось, що заховане десь глибше. І для цього досить важливі процедури, алгоритми, як з цим працювати. Для цього пишуться окремо цілі книжки. Що важливо, це те, що як в психології, так і в соціальній візуальній соціології чи візуальній антропології завжди можна залучати владу до результатів таких досліджень. Тобто можна завжди владі пред'явити певний результат і просити про зміни. Ну і наостанок зауваження, яке теж може бути цінним для вас, якщо ви хочете практикувати візуальні методи в дослідженнях. Людина, яка досліджує, особливо соціальний світ, людей навколо, вона думає, що її знання достатні для того, щоб вона могла пізнавати як глядач, як спостерігач. Але, власне, візуальна антропологія чи візуальна соціологія, вони показують, що дуже часто те, що експерти вважають важливим, не співпадає з цінностями людей. Тому важливо використовувати візуальний матеріал як інструмент діалогу, для того, щоб можна було уникнути власних стереотипів і почути чи побачити тих, кого ви досліджуєте. Тоді ваші результати будуть абсолютно несподівані і для вас дуже цінними. Я думаю, на цьому ми можемо завершити цей короткий курс. І я сподіваюся, що після цього візуальність навколо буде більш вам цікавою, ви почнете помічати ті речі, яких раніше не бачили, або ж критично подивитись на себе і навіть на відображення себе у дзеркалі.